вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі чоловік погрожував підірвати свою квартиру. Кидався на людей з ножем, продрявлював машини, ми викликали поліцію. Судове слухання проти осіб, причетних до вилову риби на Тернопільському ставі, перенесли. Сторона подала клопотання щодо відводу судді, мотивуючи тим, що вони належним чином не ознайомлені з речовими доказами. Конкурс читців прози та поезії відбувся у Тернопільській школі номер 4. Дати можливість дітям виразити свої почуття, емоції через творчість, зрозуміти історію нашої країни. Сьогодні у Тернополі чоловік закрився у власній квартирі і повідомив, що підірве і затопить будинок. Перед цим вранці ножем погрожував сусідам, проколов шини та подряпав автомобілі біля будинку, у якому мешкає, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. На місце виїхали правоохоронці та рятувальники. Коли прибули на місце події, то з'ясували, що її сусід попередньо з психічними розладами кидався з ножем на молоду сім'ю та їх дитину, а також пошкодив деякі з автомобілів, що знаходились на прибудинковій території. До приїзду поліцейських та вже рятувальників на той момент чоловік закрився в квартирі, і коли вели переговори, то він погрожував про те, що він відкриє газ і підірве будинок. Після чого громадянин з балкону квартири почав викидати пізні речі, там і банки, і одяг. Затримали чоловіка та згідно статті 45 закону України про національну поліцію застосували до нього спеціальний засіб кайданки. Це кадри, які ми зафіксували біля будинку, де трапилася подія. Зараз ми знаходимося у Тернополі на вулиці Протасевича, 4. За моєю спиною розкидані речі. Їх викинули з вікна 6-го поверху. Мешканка цього будинку Людмила Хобанко розповіла, що чоловік, який це зробив, так зреагував на приїзд екстрених служб. Біля під'їзду мешканці цього будинку. Я інвалід, я не бачу. Він повикидав. Та він, а йому що? Він же ж хворий, він же психічно хворий. Він міг підірвати будинок і все на світі. Він з ножом бігає за людьми і так далі. Відправляли не раз його вже ми на ЦВО, на лікування і так далі. Випускати, на що його випускати? Я не бачив, бо я живу на 9-му поверсі. Я зранку вийшов, я не бачив ні його, ні... Це квартира, у якій мешкає чоловік. Щоб потрапити всередину, рятувальники виламали двері. А тут у нас сусід, який стоїть на обліку, в нього шизофренія. Він тут кидався на людей з ножем, продрявлював машини. Ми викликали поліцію. Він говорив, що зараз зазіркає сірник і підірве весь будинок, так, і затопить донизу. Я викликала поліцію в 11:15, і от до години якої другої це все тривало. З родичів в нього є діти від першого шлюбу, це в нього вже зараз був третій шлюб, але діти знаходяться в Італії. Вранці чоловік ножем пробив дах у машині, в якій сидів чоловік з жінкою та півторарічною дитиною. Ми вийшли з джипа сусідського, царапав по капоті, а машина моя стояла рядочку. Ми тихенько сіли і побачив, що ми сідаємо і давай до нас, до капота. Я задню передачу в'їжджати. Пошкодив, він вдарив мені по даху, продзіравив наскось дах. Марта Журовель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, коли чоловік повідомив, що він підірве і затопить будинок, у якому мешкає, комунальники відключили газо- і водопостачання та електрику, розповів директор приватного підприємства «Східний масив» Михайло Дереворіс. Додам, близько 15-ї години чоловіка у супроводі поліцейських, лікарі швидкої медичної допомоги завезли до Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні, повідомила лікар приймального відділення цієї лікарні Тетяна Панасюк. Заступник головного лікаря медзакладу Олександр Бондаренко розповів, що чоловік зараз у лікарні. Завтра його огляне комісія, яка надасть висновок про лікування у медичному закладі.
Сьогодні в області стартував опалювальний сезон. У Тернополі запрацювали найбільші котельні, повідомив прес-секретар Тернопільміськтеплокомуненерго Олександр Лазарчук. Скільки котелень із 40 наявних у місті працює зараз, сказати не може. Працівники інженерно-технічного відділу підприємства даних ще не отримали, каже Олександр Лазарчук. Наші кореспонденти побували у приватному підприємстві «Карпати», яке обслуговує 6 будинків з центральним опаленням на вулиці Бережанській у мікрорайоні Дружба. За словами інженера цього підприємства Ярослава Рукавець, о 12-й годині батареї у квартирах були холодні. Ми ПП «Карпати», фірм невеличкий ЖЕК, вже до опалювального сезону готові. Сьогодні запускаємо. Було проведено пробний запуск в березні місяці. Богу дякувати, все готове. Сьогодні, думаю, що вже до вечора трохи декуди буде гріти, декуди ще не буде, бо треба випускати воздух. Також наші кореспонденти зателефонували до директора приватного підприємства «Люкс» Степана Гевка. Він повідомив, що станом на 14-ту годину в 52 будинках, які обслуговує підприємство, квартири почали обігрівати. Ми належимо до 4 котельних. На сьогоднішній день почався запуск. Ніби проходить він нормально, все в нормальному режимі. Від котелень пішло тепло. На обслуговування у нас 52 будинки з центральним опаленням. Всі будинки під водою. Процес поки що йде, Богу дякувати, все нормально. Так, вже не теж прогрівається, і тепло вже гріє в людях. Аварійна служба працює в повному режимі. Вулиця Симоненка, вулиця 15 квітня, вулиця Куліша, вулиця Київська, вулиця Тернавського, вулиця Чалдаєва, вулиця Коновальця, вулиця Злуки, вулиця Шубинського. Проблем нема. Наразі проблем нема. Я думаю, що буде все добре. За словами начальника обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Петра Пастернака, на Тернопільщині запрацювали більше 200 котелень. Загалом по області їх 1310. На даний час рішення про початок опалювального сезону приймається органами місцевого самоврядування. Тому на даний час опалювальний сезон стартував в Монастирську, Підгайцях, Шумському районах, а також у містах обласного значення. Це є Чортків, це є Бережани і місто Тернопіль. На даний час котельні працюють понад 200 котелень, але ці котельні, вони мають своє відомче підпорядкування. Є комунальні котельні, а є котельні відомчі, тобто ті, які опалюють садочки, школи, лікарні, тобто вони є індивідуально, мають свої котельні, індивідуально опалюють свої приміщення. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді мали слухати справу за фактом притягнення до відповідальності осіб, причетних до вилову риби на Тернопільському ставі понад 2 роки тому. Засідання тривало півгодини. Слухання справи перенесли на невизначений термін. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Члени громадського об'єднання «Протидія корупції та моніторинг екології скеля» привезли до Тернопільського міськрайонного суду понад 30 мішків речових доказів. Їх вивантажили з причепа та занесли до приміщення, де мало відбутися слухання справи за фактом вилову риби у Тернопільському ставі 2 березня 2016 року. Хлопці наші володіли інформацією про те, що на певній території здійснено систематичне браконьєрство. Це рибаки нам повідомили. І ми 3 доби сиділи підряд, цілодобово пильнували якраз цією територією, яка, ймовірно, обловлювалася сітками. Вони на гарячому були якраз затримані. Це працівники рятувальної станції. Скільки осіб було? Їх на той час на дежурстві в цей день було 2 осіб, але коли ми їх на гарячому затримали, хлопці пробували поховати ті сітки, де ми їм вже не дали це зробити. Ми визвали ЗМІ, визвали слідчо-оперативну, були поняті. При документуванні цього факту було виявлено 70 мішків сіток, які поміщені, які поміщені цих більше 30 мішків, які знаходяться зараз в суді. Засідання відкрив суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомир Базан. Кушніра та Гевка вчинили кримінальне правопорушення, передбачено частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України, оголошується відкритим. Засідання тривало півгодини. Упродовж 20 хвилин адвокат відповідачів Василь Багрій доводив, що засідання не може відбутися, бо вони не ознайомлені з речовими доказами. Також вимагав, аби судову залу залишили журналісти місцевих засобів інформації. Після того, як Любомир Базан не задовольнив вимогу адвоката, той заявив про відвід судді. Відвід, оскільки ми, сторона моїх клієнтів,
Вони бояться, щоб не було розголошення матеріалів кримінального провадження. Ми заявили вам про відвід. Добре, оскільки заявлено, зроблено заяву про відвід, значить суд не може приймати будь-яких рішень, тому оголошується відповідно перерва до вирішення питання по суті про заявлений головуючим відвід. За словами адвоката об'єднання парків культури та відпочинку Михайла Денисовського, заявою про відвід судді відповідач намагається затягнути розгляд справи. Сторона подала клопотання щодо відводу судді, мотивуючи тим, що вони належним чином не ознайомлені з речовими доказами, які були в матеріалах кримінального провадження. Але хочу наголосити про те, що матеріал кримінального провадження адвокат поставив підпис про те, що він ознайомився з матеріалом кримінального провадження. Оголошено була підозра, оголошений обвинувальний акт, де він поставив свій підпис. І говорити про те, що він не ознайомлений з речовими доказами, звичайно, це йде момент затягування матеріалів кримінального провадження. Особи, які інкримінують скоєне кримінальне правопорушення, вони відмовилися ознайомитися з речовими доказами, які представлені. Вони, в свою чергу, не з'явилися ні в прокуратуру, хоча мали можливість на протязі місяця, бо місяць назад тому було судове засідання, і попросили, щоб надали час для ознайомлення з речовими доказами. Речові докази представили, але вони не ознайомлені. У судовому засіданні суддя Любомир Базан оголосив перерву. За його словами, коли повернуться до розгляду справи, наразі невідомо. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Як повідомив Михайло Денисовський, розслідування у цій кримінальній справі триває третій рік. За його участі, це п'яте судове засідання, на якому до розгляду справи надійшли. Сьогодні розпочалось голосування за проекти, подані для реалізації громадського бюджету Тернополя. Триватиме воно до 5 листопада. Цьогоріч до голосування допустили 56 проектів, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Проголосувати можуть громадяни України віком від 16 років, які зареєстровані та проживають у місті Тернополі. Кожен мешканець може віддати один голос за малий проект та один голос за великий проект. Проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть реалізовані у 2019 році. Перелік проєктів розміщений на офіційному сайті Тернопільської міської ради. Сьогодні у тернопільській школі номер 4 відбувся конкурс читців прози та поезії. У ньому, за словами організатора і члена журі Тетяни Нюні, взяли участь 400 тернопільських школярів. Цей конкурс – один із трьох етапів міського фестивалю конкурсу образотворчого мистецтва, патріотичної пісні, прози та поезії, присвячений захисникам України. Цьогорічна тема – свята Покрова. Гасло – сила нескорених. Учні із 31 школи і двох професійно-технічних училищ Тернополя читали авторські твори, а також вірші українських поетів. Ті, хто ще вчора лицемірно прикидались нашими друзями, сьогодні обкидають Україну брудом дезінформації. Читання для мене – це як це життя моє, я цим живу, я без цього не можу існувати. З одного боку, це для мене як сповідь. Коли я читаю прозу, я всі свої емоції стараюсь глядачеві передати. І після прочитаного вже, після того, як я вже виступила, мені ніби як легше стає на душі. Виконувала такий зворушливий вірш Людмили Лігостаєвої, писала «Калина листи з України». Стараюся, ну, якийсь такий вірш, щоб був він зворушливий вибирати, щоб читачу сподобалося, я змогла відкритися в ньому. Зараз учасниця конкурсу, учениця 27-ї школи Тетяна Кульпа, читає патріотичну поезію про долю України. Прозвав незалежним, палали тисячі бунтів і повстань, ніхто не гнувся і не просив пощади, і кожну катюгу і тирану вже чекає. Ця поезія, вона йде як збірка різних поетів, там і поети минулості, і сучасності, твори Шевченка, Симоненка, поезія про важку долю України, там і сама вона починається словами «Твоя країна, мов зраджена дівчина, рветься втекти в нікуди від реальності, зранена, збита, безвинно скалічена, тоне в людської байдужості крайнощі».
Цей вірш, там є і саркастичне ставлення до російських царів-депутатів, і до української влади, бездіяльної влади, і до людей, які за покликанням займаються не тим, чим потрібно, які зраджують свою країну. Організатор і член журі Тетяна Нюня каже, переможців обиратимуть за майстерністю виконання, дотриманням тематики, сценічністю та характером твору. Дати можливість дітям виразити свої почуття, емоції через творчість, зрозуміти історію нашої країни, історію боротьби за свободу, за незалежність, власне, через українську пісню, через твори, через літературні твори і через твори образотворчого мистецтва. Також діти можуть побачити, що відбувається в інших школах, виразити свою громадянську позицію, отримати досвід виступу на вже великій сцені. Ну і, звичайно, ще це виразити свою повагу, свою шану тим, хто зараз бореться за свободу, незалежність нашої країни. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. Дипломи гран-прі отримали Народний художній театр «Дивосвіт» із 22-ї школи, літературна студія «Театр Гранослов» із 19-ї школи і творчий колектив школи номер 18. Серед читців перемогла Катерина Папуша із 18-ї школи та Антон Ковальський, учень школи номер 10. Сьогодні о 14-й годині в Тернопільському обласному державному архіві у рамках проєкту «Архів важливо» відбулась зустріч студентів-першокурсників історичного факультету педагогічного університету з українським письменником, філософом, палеоархеологом та автором книги «Золота булава. Духовний код Трипілля України і Європи» Василем Хитруком. Він розповів про працю над книжкою «Золота булава», поділився поглядами щодо розвитку сучасної української історичної науки та освіти. Пише історію. А чому ігнорують? Тому що ще існує перші джерела. І не треба вірити, ти не знали, наприклад, які насправді сили має людське его. Дуже добре користуватися архівами, дуже добре користуватися книгами, енциклопедіями, які були видані і в Радянському Союзі, тоді колишньому, бо переважна більшість енциклопедій видана ще в часи Радянського Союзу. От, і вже в незалежній Україні. Але вони самі мають також, будучи незалежними дослідниками історії, вони повинні вивчати дуже древні джерела. Це, по-перше, стати палеоархеографами. Тобто вміти читати літоси, написи на каменях древні, розумієте? Бо то є найпервісніші архіви історії нашого українського народу, слов'ян і Європи, і всього світу. Потрібна нова освіта, абсолютно. Нова освіта, яка буде побудована на першоджерелах, а не на історії, написані за замовленням царів, скажімо, імператорів і так далі, як це було написано, по суті, всі історії. Зазначу, Василь Хитрук – учений, етноісторик, культуролог, літературознавець, санскритолог і перекладач. Над своєю книгою «Золота булава. Духовний код Трипілля України та Європи» Василь Хитрук працював близько 30 років. Ця праця стала наслідком його багаторічних подорожей та досліджень древнього світу, містить авторські трактування історії України. І на цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 20:40. Побачимось!